депутат Осуховський. Пані головуюча, панове депутати, шановні українці. Власне, сьогодні наша робоча група завершила роботу. Ми розслідували багатомільярдні зловживання урядів Азарова і теперішнього уряду Яценюка. Фактично всі ті факти підтверджуються, які надав нам екс-голова фінінспекції пан Гордієнко. І підтверджується це, що сам пан Гордієнко був незаконно звільнений з посади. А за що був звільнений? Тільки за те, що він до прем'єр-міністра дав 46 актів про багатомільярдні порушення, тобто 7,6 мільярда. І він за це був звільнений. Однозначно, що був великий саботаж і заговорювання цієї теми. Тому що корупціонери на сьогоднішній день і працюють із засобами масової інформації. Хоч я дякую засобам масової інформації, коли я очолював робочу групу, хто тільки мене один підтримував, це засоби масової інформації. Тому що я старався, щоб засідання робочої групи були відкриті. І щоб засоби масової інформації доводили до українського суспільства всю правду. І щоб ця правда була підтверджена з уст фінансової інспекції, з уст прокуратури. Прокуратура завела 12 кримінальних проваджень. Але це дуже мало. На такі справи потрібно сотні кримінальних проваджень. Прокуратура саботувала останні засідання, взагалі не приходила і заборонила фінансовій інспекції давати будь-які звіти і інформацію для нашої робочої групи. Але всі ті багатомільярдні факти підтвердилися. І ми вимагаємо від Генеральної прокуратури реальних арештів всіх тих корупціонерів і повернення тих вкрадених грошей назад до українського бюджету. А від прем'єр-міністра України ми вимагаємо звільнення всіх тих корупціонерів з посад. Вони і надалі сидять на своїх посадах. Зокрема, в «Енергоатомі». Керівник «Енергоатому» вже 10 років на своїй посаді. Це є мільярдні зловживання кожного року. І наша робоча група розслідувала і знайшла зловживань на сьогоднішній день на 8 мільярдів гривень. Це стосується того самого Міністерства інфраструктури, де зловживань на 780 мільйонів гривень. І це з січня по вересень 2014 року, тобто 6 місяців перевірки теперішнього уряду. Ми обов'язково маємо на наступному пленарному засіданні прийняти закон про тимчасові слідчі комісії, які би мали розглядати всі ті корупційні факти і також саботаж правоохоронних органах щодо розслідування багатомільярдної корупції в уряді як Азарова, так і Яценюка. Дякую вам. Слава Україні!